Часы пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. По-перше, підписуємось на канал Дмитро Антонов, пишемо великі коментарі, натискаємо вподобайку та розповсюджуємо відео серед друзів, знайомих та в соціальних мережах. Тоді нас буде більше і ми зможемо більше допомагати нашим силам оборони, які саме зараз борються з ворогом. Нам потрібна перемога та повне очищення українських територій від орків. А потім повна ізоляція Росії від усього цивілізованого світу. Потім очікуємо дуже довгу, плідну роботу щодо відновлення України. Саме для цього скануємо QR-код і починаємо донатити. А ми спільно з фондом «Повернись живим» будемо купувати, а потім передавати Збройним силам мобільний пункт управління безпілотними літальними апаратами. Зараз на моїй монобанці 79 тисяч гривень. А на монобанці спільно з фондом «Повернись живим» ми маємо вже 262 тисячі гривень. І через систему PayPal ми отримали 2433 долари. Все це разом 450 тисяч гривень. Я буду продовжувати шукати нових інвесторів. Зараз продовжую розмову про катастрофу літака Азал-Авіа наприкінці 1924 року. До мережі потрапив повний запис переговорів пілотів з наземними диспетчерами, починаючи з 42-ї хвилини польоту до катастрофи літака після 2 годин 32 хвилин перебування літака у повітрі. Посилання на текст радіообміну я залишу в описі до цього відео. Ще там буде посилання на коментарі до цього радіообміну командира літака Аеробус А-320 Андрія Литвинова. Я трохи нижче скажу про це інтерв'ю. Для повної картини позиції Андрія Литвинова я залишу описання до цього інтерв'ю про причини катастрофи, яке було зроблено ще на початку січня вже цього року. І так, у мережі з'явилась інформація про катастрофу у вигляді переговорів екіпажу та землі. Я за свої 45 років льотної роботи бачу це вперше. Зустрічаюсь з ситуації появи повної інформації про радіообмін у відкритому доступі. І тим паче це сталося ще до закінчення розслідування катастрофи. Тому я не буду проводити детальний аналіз всього написаного в радіообміні, а лише зверну увагу на деякі деталі в радіообміні та інтерв'ю Андрія Литвинова. Ці деталі визивають персонально в мене здивування, а як результат величезну недовіру до автентичності всього написаного. З першого погляду бачиш стандартну фразеологію, стандартні терміни, хронометраж подій коректний. Але, наприклад, Андрій Литвинов на початку інтерв'ю говорить про неможливість підробити такий документ, щоб він виглядав правдивим. Це перше, що мені впало на вічі. Я можу впевнено стверджувати,
що підробити можна все. Фахівців для цього вистачає саме на таку роботу. Їм потрібен тільки час і головне, в який бік вводити спотворення, яку думку необхідно донести до нас з вами. Як підправити правильний текст, щоб сформувати правильну думку? Тобто, необхідно отримати точні інструкції від замовника, щоб згодом не змінювати версії події. Як, наприклад, сталося з катастрофою малайзійського Боїнгу. Ми пам'ятаємо, що через відсутність чітких вказівок про причини катастрофи було щонайменше більше десятка версій. Це, наприклад, Су-25, що одразу викликає посмішку. Це диспетчер Карлос, який бачив все своїми очима на локаторі. Потім різноманітні різновиди ракет. І, звичайно, місцевий житель, який на власні очі все бачив. У випадку Азал-Авіа, я бачу, просувають посилено 3 наративи. Це туман, це птахи та вибух кисневого балону. Ще раз говорю, погода у Грозному була прийнятною, і екіпаж це підтвердить. Відомість 3300 метрів. Нижній край 2240 метрів. У Літвінова ненароком проскакує при слові видимість слово туман. І це декілька разів. Туман – це коли видимість менш ніж 1000 метрів. Далі. Відмова 2 GPS. Я гадаю, що це не критично. І не заважає навігації та завершенню польоту. Навігаційна система сучасного літака продовжує працювати в штатному режимі. Вона використовує дані від інерційної системи літака. Потім захід на посадку по NDB, тобто по приводній радіостанції, і це є нормальним штатним способом заходу на посадку. На аеродромі знаходиться приводний радіомаяк, або NDB – це Non-Directional Beacon, це ненаправлений маяк. Ви бачите, в аеропорту Грозний цей маяк знаходиться за 1 кілометр від торця злітно-посадкової смуги 26. Для посадки видимість потрібно бути не менше 2400 метрів. Нижній край хмар не нижче 225 метрів. Ці дані я виділив зеленим кольором на сторінці із збірки Jeppesen. Зліва ви бачите всі способи заходу в аеропорту Грозний на смуги 08 і 26. Заходу точної системи ЛС взагалі нема. І не обов'язково мати точну систему на аеродромі. Точна система для чого? Вона дозволяє виконувати посадку за поганої погоди, за дуже поганої погоди. І такої погоди, коли є нульова видимість. Це категорія 3 Чарлі. Головне, не забуваємо, що в даний момент літак був повністю справний і дозволяв виконувати заходи по NDB і навігацію виконувати. А от далі літак був уражений ракетою. Я в цьому впевнений. Історія з птахами буде роздмухуватись і далі. Ви бачили, за станом фюзеляжа після посадки ви бачили, і весь світ бачив, що птахи тут ні до чого. Вибух кисневих балонів. Я не чув ні разу про такі події. Історія неймовірна. У радіообміні є момент про нестачу кисню та запах кисню. Якщо запах скоригувався, то тут великий прокол.
Висота в кабіні на цей момент була максимум 2400 метрів. А це нормальна висота, коли, наприклад, ви літаєте в пасажирських літаках, і літак летить на 11 тисячах метрів, то всередині літака не вище, ніж 2400 метрів. Це вимога до будь-якого типу літака. І друге, кисень взагалі не пахне. Багато моментів з радіообміну можна буде обговорювати лише після офіційного завершення розслідування. Але зверніть увагу, як диспетчер Ростова навантажував екіпаж непотрібними питаннями. І він знав, що пілоти дуже перевантажені. Наприклад, запитання про кількість пасажирів можна було поставити напрямую до Баку. Зв'язок з Баку завжди є. Про небезпечні вантажі питання взагалі недоречно. Але вони питають і навантажують екіпаж у цій ситуації. Залишок палива командир дав у кілограмах 3800. І тут треба навантажити пілота і запитати, а скільки це буде в годинах польоту? Керівник польоту повинен сам знати характеристики літаків, чи вміти знайти цю інформацію швидко. Наприклад, витрата палива на літаку Embraer 1850 кг на годину. Я не бачу допомоги диспетчера Ростова на цьому етапі. І потім зовсім інша картина роботи диспетчера в зоні Актау. Але більш детальний розгляд поки ще не має сенсу, поки не будуть опубліковані висновки комісії. Все, що відбувається зараз, робиться для формування громадської думки, що Росія тут ні до чого. При появі нової інформації я буду вас інформувати. Якщо буде вистачати моєї компетентності. Я не хочу говорювати і робити якісь припущення про те, що немає достовірної, підтвердженої інформації. До зустрічі. Далі обов'язково буде. До побачення.